Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SimVolt, і сьогодні у нас на огляді тепловізор для смартфона HT203U. HT203U – тепловізор для смартфонів з Android. Заявлена дуже непогана матриця 256 на 192. Давайте подивимось на його комплектність. В комплекті якийсь сертифікат виробника, інструкція. На другій сторінці інструкції у нас є QR-код для завантаження програмного забезпечення. Так, і в такому дуже зручному кейсі, власне, сам привод. Кейс з хорошого матеріалу, в руці не ковзає, приємний на дотик. А всередині у нас є, власне, тепловізор. На його звороті також є QR-код для скачування програмного забезпечення. Він має роз'єм Type-C, відповідно, будь-якою стороною можна вставляти в телефон. А також в комплекті є перехідничок з Type-C на microUSB для смартфонів з іншим роз'ємом. Так, ми вже встановили програмне забезпечення, яке має автоматично запускатись при під'єднанні тепловізора. Давайте це перевіримо. Так і є. Ось воно запустилося. Ось вам гарний я. Ми можемо палітру поміняти. Теж непогано. Візьмемо якусь стандартну палітру. О! Тепер спробуємо його вимкнути. І ввімкнути протилежною стороною. Все працює. Дуже непогана якість картинки для такого приводу. Давайте подивимось на можливості цього програмного забезпечення. Що у нас є в налаштуваннях? Можна вимкнути або вимкнути системну камеру смартфона. Водяний знак – це таке. Сповіщення про максимальну або мінімальну температуру. Мова. В налаштуваннях тепловізора – одиниці вимірювання. Можна вибрати один з двох діапазонів вимірювання. Низький за замовчуванням до 120 градусів Цельсія, або високий до 550. Налаштовується Epsilon. Налаштовується оціночна відстань, на якій він міряє. В межах, до 3 метрів. Ну, давайте 3 метри і поставимо, бо потім ми будемо... Хай 2 метри поставимо, бо потім ми будемо інші сцени знімати цим тепловізором. Яскравість та контраст зображення. В досить широких межах регулюється і яскравість, і, я так розумію, контраст. Контраст треба перевірити, на якійсь іншій сцені буде. Угу. Так, також є функція шумоподавлення на зображенні. Регулюється від 0 до 100%. Давайте спробуємо її вимкнути і подивитись, що буде. Дійсно з'явились шуми. Сильно завищувати теж не хочеться, щоб зображення не стало розмитим. Так, і якась функція покращення деталізації. Це, знову ж таки, треба пробувати на якихось деталізованих сценах. Це буде трошки пізніше. Так, власне все. І скидання на фабричне налаштування. Палітри. Стандартний набір палітр для тепловізора. Білий гарячий, чорний гарячий. Iron Hot – класична палітра для усіх тепловізорів. Червона, зелена тощо. От, також є можливість вимірювати максимальну і мінімальну температуру і температури в центрі кадра. Ось є можливість це робити за точками. Ага, ось максимальна, мінімальна і центр. Давайте пройдемось, подивимось. Я вимкнув запис відео з тепловізора. От у нас ноги оператора. От у нас кулер з водою. Плюс 65. Ми це відео
з тепловізора потім спробуємо вмонтувати також в те відео, яке ви дивитесь зараз. Не знаю, чи в нас це вийде. От щойно налита з цього ж кулера вода, 73 градуси чашечка. Давайте глянемо, тут в приміщенні є тепла підлога, чи вона зараз увімкнена. Вона зараз увімкнена, і це прекрасна картинка. Енергоаудит, як він є. 34 градуси. Ну, давайте глянемо, наприклад, на електрощиток, або для чого ще можна використовувати такі речі. І на щитку ми бачимо, що в нас дуже сильно гріються контакти. А, ні, це не контакти, це гріється реле напруги саме по собі. Але не дуже сильно насправді, це просто він так автоматично палітру підлаштував, а показує 36 градусів, що є цілком в межах норми. І одразу видно, через які дроти заживлена тепла підлога, а через які щось інше менш потужне. Так, ось це та сама стіна, яку ви пам'ятаєте з відео по тепловізору DP22. Зараз я спробую виставити стандартну палітру. І це та сама спліт-система, тільки цього разу вона на охолодження вже не увімкнена. Ну і давайте пройдемося під різними кутами, зробимо деяку кількість фотографій. Де там було це вікно з дуже гарячою щілиною? Ось це воно було, здається. І, як не дивно, зараз це не найгарячіше місце. Ймовірно, це пов'язане з тим, що стало сильно тепліше на вулиці. Я сподіваюся, що камера не блікує. А давайте ми візьмемо область по вікну, щоб ми мали окремі мінімум і максимум всередині області. А ні! Таки поверху стрибає точка максимальної температури, як і мало би бути. Насправді, для такого приводу, я би сказав, що якість картинки напрочуд хороша. Прямо подобається мені ця картинка. Давайте пройдемося по палітрах, пофотографуємо. Сподіваюсь, що в камеру все добре видно і нічого не блікує. Думаю, що достатньо. Ну і після того, як ви закінчили роботу з приводом, ви можете покласти його в кейс, закрити кейс, кейс в кишеньку і побігли, наприклад, на наступний об'єкт. А на смартфоні у вас зберіглися всі фото та відео з тепловізора, які ви встигли записати його рідною програмою. Дякуємо вам за увагу. Якщо у вас все ще залишилось якісь питання, то, як завжди, ви можете задати їх нашим менеджерам телефоном або електронною поштою, або залишити в коментарях під цим відео. Нехай щастить!